розвили як кошенят. У телеграм-каналі невідомого наразі жартівника з'явилося листування. Нібито генпрокурора Рябошапки та двох народних депутатів – голів парламентських комітетів – Яременка та Радуцького. Під час віртуального діалогу обговорювали все – від походу на футбол до можливих зарплат депутатам у конвертах. І Яременко, і Радуцький вже підтвердили таке спілкування – справді було. Дмитро Фурдак вивчав тонкощі захопливого спілкування. Очільник парламентського комітету національного здоров'я Михайло Радуцький показує у своєму телефоні контакт, підписаний як ХЗ. З ним нардеп переписувався чи не з вересня і був упевнений, що це генпрокурор Рябошапка. Ви не знали, з ким ви переписували? Ні, тому я, але я відчув по запитаннях, що це якась або дружня розіграш якийсь, так, або не дружня, але ну я це відчував. Колишній власник медичної клініки пояснює свою відкритість тим, що за час роботи в лікарні спілкувався ледь не з кожним пацієнтом особисто. І тому, мовляв, самої наявності контакту в записнику для нього було достатньо, щоб вести відверті розмови. Ось Радуцький запрошує псевдо-Рябошапку на футбол. Я думаю, перший буде проти, щоб світився серед всіх за. А перший це хто? А я не знаю, це що він пише. Ну я вже розумію, що мене винуждають на якісь розмови. І хоча Радуцький нібито не знає, хто такий перший, традиційно так називають главу держави, він не один раз апелює до нього в діалозі і, зрештою, прохоплюється. Мої відповіді. Що президент був дуже реально. Далі псевдогенпрокурор натякає, що депутатів президентської партії варто заохочувати додатковими грошима, адже цим нібито займаються інші фракції. У листуванні Радуцький відповідає так. Я об этом говорил первому, что нам что-то надо решать с донорами, иначе не удержим. У коментарі журналістам свої слова нардеп пояснює інакше. При помощи стран-доноров создать какой-то фонд, потому что бюджета не хватает. И таким людям, как врачи, как учителя, как пенсионеры и как госслужащие, если мы не поднимем зарплату, мы не поборем бытовую коррупцию никогда. Дізнаватися номер телефону безпосередньо у його власника. І в разі найменших сумнівів не писати, а саме телефонувати співрозмовнику, радить колегам колишня журналістка-розслідувачка Ольга Василевська-Смаглюк. І ділиться конкретними прикладами. З Русланом Георгійовичем переписуюся, і в нього в WhatsApp замість фотографій Альф. Це, мабуть, суттєво відрізняє його від інших співрозмовників. Те листування, яке я бачила, нібито Яременка з Рябошапкою, видно, що друга сторона явно писала як якийсь гопник реальний. Не розібрався в інформаційному потоці. Так пояснює свій діалог із самозванцем Богдан Яременко. Таку прискіпливу увагу до депутатів президентської фракції він пояснює банальною війною противників нової влади. Ясно, що треба бути обережнішим і стриманішим. Ми поцікавилися у Державній службі спецзв'язку, чи регулюють вони переписки топ-посадовців. Кажуть, це поза межами їхньої компетенції, але радять не зловживати месенджерами. Ми рекомендуємо усім державним службовцям з метою унеможливлення витоку інформації, що може завдати будь-якої шкоди державі, застосовувати засоби спеціального зв'язку. Михайло Радуцький тим часом запрошує таємничого пранкера до себе фахівцем із піару. Адже, схоже, таких нібито розіграшів лише більшатиме. Мені здається, що історія з Рябошапкою, Радуцьким і Яременком не остання. Дмитро Фурдак, Ілля та Максим Шинкаренки. Спецкор 2+2.